13 березня 2022 року, значить, набула чинності постанова Кабінету міністрів номер 269. Вона називається «Зміни, що вносяться до порядку оформлення і видачі довідки про взяття на облік внутрішньопереміщених осіб». Цією постановою передбачена видача довідки внутрішньопереміщеної особи громадянам, які перемістилися до нас з 12 областей України, тобто там, де на сьогоднішній день проводяться бойові дії. З редакцією цієї постанови можна ознайомитися на сайті gov.ua, там в документах нормативних. Ну і основне те, що дається довідка. Людина звертається до Департаменту соціальної політики Черкаської міської ради в громадську приймальню. Можна по запису записатися за телефонами гарячої лінії, які вказані на сайті департаменту. Приходять до нас, приносять документи свої, це паспорта, ідентифікаційні коди, свідоцтва про народження дітей, всі документи, які є в наявності на кожного члена домогосподарства. Ми беремо на облік таких осіб, видаємо довідочку внутрішньопереміщеної особи. Ця практика у нас іде з 2014 року, постановою номер 509. Значить, в 2014 році було визначено коло областей, яким жителям яким ми надавали ці довідки. Це була Луганська, Донецька і Автономна Республіка Крим. Значить, відмінність цієї постанови від постанови попередньої в тому, що 509 постановою 2014 року і 505 регулювалася ще надання матеріальної допомоги. На сьогоднішній день постановою новою, якою затверджено перелік відповідних областей, я можу зачитати, які саме області включені сюди. Це Волинська, Донецька, Житомирська, Запорізька, Київська області, місто Київ, Луганська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, Херсонська, Чернігівська і Дніпропетровська області. Це ті особи, які перемістилися до нас з цих областей, вони мають право на отримання цієї довідки. Що надає ця довідка? Які права надає? Довідка внутрішньопереміщеної особи видається громадянам. Громадяни можуть звертатися з цією довідкою до навчання, до навчальних закладів, до дитячих садочків, для поліклінік, для місць, наприклад, купівлі лікарських препаратів та будь-які інстанції, там, де потребується поліпшення якихось їхніх умов. На сьогоднішній день постановою зазначеною не передбачено відшкодування матеріальної допомоги. Тобто це просто довідка для того, щоб засвідчити, що це дійсно людина переїхала з бойових з територій, там, де знаходяться зараз бойові дії, і вона перебуває на обліку в місті Черкаси. Хочу зазначити, що якщо люди транзитом приїжджають в місто Черкаси і будуть перебувати тут добу, дві доби, три доби або тиждень і далі планують виїхати за кордон, то таку довідку цим особам отримувати не треба. Тобто я просто звертаю увагу на для того, щоб не створювати ажіотаж, щоб люди не думали, що ця довідка просто-напросто дається всім і просто так. Якщо людина отримає у нас довідку, потім вирішить переїхати в будь-який інший населений пункт, то там при приїзді в інший населений пункт вона зобов'язана буде повідомити, здати довідку, ту, яку видав орган соціального захисту наш, і отримати нову довідку за новим місцем проживання. Звертаємо вашу увагу, що громадська приймальня працює щоденно з 8 до 17.15, в п'ятницю з 8 до 16 години. Телефони для довідок, за якими можна записатися і зробити попередній запис для отримання цієї довідки, 095-200-16-45, 067-509-50-26 або 093-296-54-58. Ці телефони розміщені на сайті Департаменту соціальної політики. Ви можете отримати консультації додаткові, а також записатися на прийом.